10 серпня внаслідок ворожого обстрілу Кошугума було пошкоджено близько 70 будинків. Минуло понад місяць, а наслідки російської агресії і досі помітні у населеному пункті. Це один із руйнованих будинків. На жаль, у ньому загинула жінка. Нині будинок відновленню не підлягає. Ось такі руїни залишає після себе так званий «Руський мір». У цьому будинку раніше проживала 52-річна Тетяна. У власній оселі вона і загинула під завалами. Сусідському ж будинку пощастило трішки більше, проте він також зазнав серйозних пошкоджень. Жителька селища Людмила розповідає про той страшний день. Дуже камні були, це ж воно все вікно летіло, матрас туди перевернуло, і воно як в ту великій кімнаті, оце все те саме, то ж трещина, бачите, по вікнах, по всій хаті. Воно, мабуть, так кришу підняло, все це підняло і назад поставило. А це вибуховою хвилою так вибило стіну? Так, да, стіни зовсім не було. Оце все сюди воно полетіло, там вже диван стояв, от, диван розбило. Жити у цьому будинку все ж таки можна, хоча й не в усіх кімнатах. Тут закрили фанерою вибиті вікна, зводять стіну, лагодять дах. Повільно, але впевнено, також тривають ремонтні роботи і у цьому домі. Від вибухової хвилі посипалася частина будинку, де були кухня та коридор. Пошкоджень зазнав дах, вилетіли шибки. На матеріали власниця оселі вже витратила понад 30 тисяч гривень. Ви розумієте, зараз вже строїтелів немає. Поки знайшли бригаду хлопців, щоб хтось щось прийшов мені поміг зробити. Так що потихоньку. У нас вчора завалилася стінка, завтра будемо демонтувати. Ну, сьогодні, якби не грязько було, то ми демонтували б втору стіну, і хлопці вже почали б, закупили б газобетон і почали викладувати кухню мені. Бо це саме головне на теперішній момент. А кришу вже ми будемо дивитися. Любов каже, відлуння вибухів із сусідських селищ чує майже чи не щодня. Проте евакуюватися навіть після пошкодження власного будинку і не думала, адже має сина з інвалідністю. Він тяжелий аутист, він не хоче взагалі. Ми зараз йому пропонували, у нас є на Западній Україні родичі в Карпатах, щоб ми могли поїхати десь і туди. Він не хоче і все. Ну, мені з ним тяжко. На відновлення пошкоджених будинків у селищі обласна військова адміністрація передала будівельні матеріали. Серед вантажу – ОСБ плити, бруси, дошки, гідроізоляційна плівка та інше. В свою чергу Кошугумська територіальна громада постраждалим родинам надала грошову допомогу. Ми виділили на 9 будинків, ті, які найбільше постраждали, по 20 тисяч гривень компенсації з місцевого бюджету. Деяким людям, які в складних умовах знаходяться з СЗЖО, ми їм зробили матеріальну допомогу до 10 тисяч гривень там, на заміну там, чи вікна, чи остекління і так далі. Спільними зусиллями місцевих жителів та влади Кошугума ремонтно-відновлювальні роботи продовжуються. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал МТМ.